У Бродах відбувся футбольний турнір, який проходив на території СЗУШ номер 2. Побувала там наша знімальна група. Турнір був організований ФК «Суходола», де президентом є Мар'ян Лагода. У турнірі взяли участь 22 команди. Дійство мало місце на території СЗУШ номер 2. Розпочали його традиційно із виконання державного гімну України. А далі усі учасники змагалися між собою за призові місця. Дайте до нього, обіграйте. Іван, назад, не треба. Дай йому, дай нам. Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».